Слава Україні, братва! Давайте пошумимо ЗСУ, що можемо собі дозволити такий сьогодні вечірок. Давайте пошумимо для ЗСУ. Да, круто. Лучші. Поаплодуйте, хто повернувся до роботи. Ви надихаєте. Я пишаюсь вами, ви надихаєте. Я не знаю, як можна вернутися до роботи, стільки новин, бля, в інтернеті. Наші пацани, бля, взривають щось, збивають, з відоси заливають. Мус дивитися. Мус, я не знаю, коли маєте час на роботу. Я все дивлюся, я підписався на стільки каналів. Тільки в останньому прочитав, вже я в першому. Стільки каналів, бомба просто. Я підписувався на стільки каналів, ніби в мене в країні заборонили інсту. Ні. Так, дивіться, війна мене застала самого дома. Не було ні Іри, ні кота, всі з'їхали. Мене залишили самого з війною. Я піддався на загальну паніку і пішов за продуктами. Дома був, але я пішов. Всі йдуть, окей, я йду. Розумієте, я вчора зрозумів, що я досі не з'їв тої гречки. Дуже багато гречки куплено, вона ще є, я її часто їм. Я зрозумів одну цікаву штуку. Знаєте, в ці перші дні ловили диверсантів. Всіх людей, якихось підозріло одягнених, хапали. Я базар, я виносив сміття в пальто. Я думав, як би виглядати поефектніше, щоб зрозуміло, що йде галицький пан викидати сміття. На всяк випадок, але я знайшов, де в мене укриття в моєму під'їзді, і все, я знав, куди бігти, вночі пролунала сирена, я одів будь-що, все чорне, бомбер. Я хочу вам сказати, що я орендую хату в своєму під'їзді, і уявіть собі, вночі забігає такий тип укриття, і ніхто його не знає. Я забігаю, кажу, я з 4-го поверху. І дивляться, розумію, моїх сусідів нема нікого, я... Зараз вони прийдуть і скажуть, що я з 4-го поверху. Зараз, почекайте. Я думав, ці цьотки в шубах скажуть, ми те поки розстріляємо, а потім вони прийдуть. Капець. Перша сирена, ніхто не знає, як це поводити, що робити. Ніхто не знає, що має бути друга сирена. В якийсь момент хтось каже, може то йти вийти на двір, глянути, що там? Може хтось сходить? І всі дивляться на мене. Сашко, може ви? Може ви сходите, вас рознесе ракета, і вашу хату здадуть не за 7, а за 700 тисяч. Власне, це буде довольно. Дуже цікаво дізнаватися в укритті про своїх сусідів. Дуже цікаво. Я зрозумів, чого зі мною не світається сусід з другого поверху. Він, бля, глухий. Виявилося, що в мене глухий, а я думав, що за невихований чоловік? Я мов, добрий день, а він... Вони кажуть, покличте з другого поверху, він глухий. У нас була жінка в укритті, кожен день приходила в новому вбранні. Але знаєте, тут міха... Вона йшла до людей. З мамою, зібрані сумками. Вони їхали до родини. Я собі подумав, може вона 2 роки працювала віддалено, а тут треба до людей, і вона буде, вберися, Зоряна, нормально. Дуже цікаво. Звісно, в нас були в під'їзді ті люди, в яких свої медіаресурси, які знають більше, ніж звичайні люди. Ми сидимо серед ночі, відкриваються двері. Нікого не хочу лякати, фраза. Коли вона є така фраза, то до побачення зразу. Нікого не хочу лякати, але дзвонив Віталік. З Луцька летить 3 бомбардувальника в сторону Львова. Звідки Віталік знає? Віталік дзвонив поліції, Віталік знає. Ми потім кожен день підколювали, що Віталік каже. Яка інфа від Віталіка? Знаєте, що останнє хочеться почути в укритті під час повітряної тривоги? Одна жіночка сидить, ну напевно 2 рази бомба не попадає в одне місце. То на вулиці єдиний будинок, в який попало. Повністю зруйнований. Тут все зробили наново.
Хтось каже, ну то була німецька бомба. Рахується, не рахується. Дуже-дуже інтересно було. Знаєте, кожен ці перші дні сирена була дуже тривожна. Ну, дуже тривожно на душі було. Зараз вже трошки легше все одно, але тоді було дуже тривожно. Ми на поверсі робили ремонт, бо вони завжди ламали стіни під час сирен. Починає сирена, і вони валять стіни молотом. Я в мене дві версії. Або це хренові майстри чекали авіаудару, щоб пояснити хреновий ремонт. Або це власник хати, нервується, все розбиває, бо він міг здати ту хату. В місто приїхало 200 тисяч людей, він безстопудово здав. Я кожен день його бачу сумним. Я думаю, в якийсь момент він туди переїде, буде жити там на бетоні, щоб здати ту хату. Дивіться, зараз вже якось трошки легше, чуть-чуть, сирена по-іншому сприймається. Я вже, і коли от зараз я йду по вулиці, лунає сирена, і мені зразу прилітає від моєї жінки, одразу прилітає, ти де? Ти в укритті? І в мене завжди страх такий, я не так боюсь, що в мене попаде балістична ракета. Я дуже боюся розмови після. Саша, на вулиці війна? Ну, а в тебе влупила ракета. Ну, як ти зараз будеш ходити? Ну, от як ти зараз будеш ходити? Ну, це сирена для кого? Ужасно. Дивіться, в ці перші дні два моменти мене заспокоювали, дуже мене заспокоювали два моменти. По-перше, в півдня я зрозумів, що з нами воюють дебіли. От почали ми, я пам'ятаю, що всі, ну вони дебіли, все ужасно, їхні солдати, ну, беруть просто, не, дегенератів. І потім я ще зрозумів таку річ, прям місяць в Чорнобилі. Ти врятував несмішний блок. Як тебе звуть, рятівник? Ти мав сказати, молодший лейтенант Сергій. Так, дивіться, я за цей блок. Окей. Дивіться, і основна штука, ну, видно, що ми двоє з дегенератами. У мене є думка, що вони вже нажали червону кнопку, блядь, і нічого не вийшло. Вже нажали, і... Тому що його пропав, йому дали ізоленту, паяльник, і він рушив там по кабелю шукати, де збой. В базарі, я думаю, могла таке стати, що вони, бляха, пульт, то від телека. Сумасшествие. Так, дивіться, яка тема. Антистресом в ці дні і до зараз для мене лишаються телеграм-канали з мертвою руснею. Фантастика. У мене було засідання кафедри. Люди з науковими ступенями зупинили засідання. Подивіться. Пустили смажене по людям. Подивіться. То наші хлопці роблять. Дивіться. Ці перші дні я листав, дуже треба було заспокоїтись, і мені трапилася відірвана срака. Відірвана срака, акуратно, так рівненько відірвана срака лежала посеред поляни, її обдував вітер. Відірвана срака лежала там, і вона мені запала в душу, не знаю чому. Знаєте, я все дивився, вона випливала мені. Знаєте, як фрикаделька в супі, бля, знаєте. Ужасно, та срака мене переслідувала, і я думав, в якийсь момент я подумав, а якщо це не відірвана срака? Якщо це окрема срака, яку привіз якийсь Тихон з собою? І, ну, давайте подумаємо. Якийсь Тихон взяв сраку, тому що я думаю, що на Росії нема домашніх тварин, котів і собак. Вони заводять сраки, аби завжди хтось міг гадати їм в голову, навіть якщо нема телевізора поруч. І Тихон взяв сраку з собою, знаєте, в переноску, віз, у нього був план марширувати з тою сракою по Києву. Тут срака, тут Тихона, самовар. Цей момент враховує, що Тихону треба були руки, щоб марширувати, щоб показувати, типу, але ЗСУ влупило, і тепер срака десь бігає по полям Чернігівщини, тікає від артилерії і голодних псів. Дивіться,
Але в мене є колеги, які кажуть, ну, вже проїлося. Вже не так дивує мене. Я кажу, о, а хлопці для кого стараються? Я не знаю, треба щось в собі, навіть проблема в тобі, не в мертвій русні. Мертва русня завжди прекрасна, шукай проблеми в собі. Друзі, дивіться, я думаю, ми стопудово переможемо, немає іншого виходу. Я йшов сюди в дощ, а люди мили вікна до Пасхи. Тому іншого виходу нема. Дякую, Сашко Лопушанський.